У рахунках Наталії Білявської за тепло і гарячу воду тривалий час комунальники зазначали переплату. Приміром, на 1 квітня вона становила 1700 гривень, а через місяць – майже 1600. Наталія Анатоліївна розповідає, користується субсидією на оплату комунальних послуг, яка дотепер і перекривала витрати. У черговому рахунку за послуги містянка раптово опинилася серед боржників. Прийшла квитанція, на якій я побачила, що вона просто анульована, ця переплата. І я виявляюся боржником. Звичайно, сума за весь опалювальний сезон і користування гарячою водою теж чималенька. Майже така сама, яку вони анулювали. У рахунку комунальники повідомили, що відповідно до постанови Кабміну частину субсидії у сумі більше 2000 гривень повернули в державний бюджет. І тепер містянка боргує підприємству понад 800 гривень за гарячу воду. Комунальники пояснили, звідки взявся борг. По-перше, по закінченні опалювального сезону проводиться перерахунок. І різниця між нормою споживання, на яку й надається субсидія, та фактично використаним теплом повертається до бюджету. Крім того, субсидіанти під час опалювального сезону не завжди сплачують за наднормову гарячу воду, як це й сталося у випадку Наталії Білявської. Субсидія на гаряче водопостачання надається на норму 1,6 метр кубічних. При цьому в тарифі закладено 3 метри кубічних води. Різницю між 3 і 1,6 мешканці повинні обов'язково щомісячно сплачувати. Стосовно заявниці Білявської, заборгованість виникла тому, що вона не сплачувала за 1,4 метра кубічних води протягом періоду дії субсидії. Окрім того, по закінченню субсидії вона також продовжує не сплачувати за послугу з гарячого водопостачання. Наталія Білявська звернулася за роз'ясненнями до антимонопольників, а ті розповіли, подібне звернення не перше. І пояснили, споживачі не завжди правильно розраховуються за послуги через недосконалість законодавчого механізму нарахування та повернення державних субсидій. Зараз ведеться робота над тим, щоб вдосконалити цей механізм. І думаю, що на найближчий опалювальний період вже ми будемо працювати по новим, фактично новому механізму нарахування і сплати за житлово-комунальні послуги і отримання субсидій. Тому що це, звичайно, це повинно бути враховано, це не одиночний випадок. Крім того, у прагненні зекономити на банківській комісії за квитанції споживачі дедалі частіше розраховуються за декілька місяців одразу і в такий спосіб потрапляють до списку боржників. Анна Михайловська, Іван Мовчан, Юрій Чорний для інформаційного випуску.